Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Роман Комінярський. І вже за хвилину я розповім вам про головні події дня. Тернополяни готуються підключати індивідуальне опалення. У Тернополі відкрили кримінал на відомого фріфайтера Миколу Гринчука. На Тернопільщині налагоджують нову систему оповіщення людей. Порядок відключення від централізованого опалення лише сьогодні набрав чинності, а тернополяни вже в повній готовності до підключення індивідуального. Є мешканці, які заздалегідь закупили все необхідне обладнання і чекали лише затвердження механізму самої процедури. Цього року, щоправда, це вже не вдасться зробити. Необхідно чекати міжопалювальний період 2020-го. Набув чинності порядок відключення від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Цього дня чимало тернополян чекали щонайменше 2 роки, відколи в уряді почали говорити про таку можливість. Зокрема, затвердивши новий закон про житлово-комунальні послуги, який на початку травня вступив у дію. Але до сьогодні не було механізму, як це робити. Все ж, очікуючи такої можливості, дехто навіть, розповідає тернополянка Галина Кохмат, купив вже все необхідне обладнання. Жінка і сама не сиділа, склавши руки, адже хоче мати своє опалення. Була і в магазині, і в тих, що працюють, і все, ми тільки чекаємо напечатати в урядовому віснику, щоб був дозвіл. А так я вже все узнавала, навіть була Сібанку, що дають 35% вертають нам вартості, Європейський банк. Я вже була у всіх інстанціях, чекаю тільки дозволу. Двохкімнатна, якщо все українське, енергозберігаюче, 27 тисяч гривень. Ну, за 2 роки мені окупиться, що тут 27 тисяч за півроку, як по тисячі рахуйте. Зараз централізоване опалення обходиться тернополянці у чималу суму, тому жінка хоче встановити індивідуальне. Але дуже хочу, бо централізоване дуже дороге. 3 тисячі, виходить, в січні самий дорогий місяць. Так, 2600, 2700, 2500, як коли. Двохкімнатна квартира, 53 квадратних метри. І буде така температура в кімнаті, яка я хочу. Я не переношу жари, мені 22-21 градус достатньо. Сьогодні, 17 вересня, набув чинності наказ Мінрегіону від 26 липня, яким затверджено порядок відключення споживачів від системи централізованого опалення та постачання гарячої води. Встановити систему індивідуального опалення можна, якщо більше половини квартир у вашому будинку вже відключені від централізованого. Мешканці будинку на вулиці Карпенка, 12, де живе пані Галина, таку можливість мають. У нас 117 квартир, з них 49 на централізованому індивідуальному опаленні. Значить, я зробив запит теплокомуненерго, вони нам офіційно повідомили, що у вас 58% на індивідуальному опаленні, значить 42% має централізоване опалення, гаряче водопостачання. І тому ми почали чекати, бо це ж не просто от люди хочуть, а тут же ж тепломережі зношені, не треба гроші вкладати. Ну тут вже вибираємо. 8 квартир з цього будинку, розповідає Сергій Чайка, проти таких змін. Хоч і голова ОСББ впевнений, витрати на встановлення індивідуального опалення окупляться досить швидко. Порівнюю, бо у мене, наприклад, є індивідуальне опалення, а люди ж, ну, так само трьохкімнатна квартира. Я в зимі плачу за газ 1000 гривень, люди тільки за опалення платять більше 3000 гривень. А ще йде газ на плитку, гаряча вода, ну, 3,5 тисячі мінімум. Ну, різниця відчувається, і ми тут колись збиралися, говорю, трьохкімнатна квартира за 2 роки окупається. Згідно з новим порядком, відмовитися від централізованого теплопостачання можна як індивідуально лише одна квартира, так і цілим будинком. Ця методика можна по будинку цілому і діяла на даний момент, але треба було 100% згода всіх співвласників. Згідно нової методики, треба користуватися законом 417 про особливості здійснення прав власності багатоквартирного будинку, де потрібно більше 50%, щоб віднати цілий будинок. Можна буде від'єднатися поквартирно, так як я говорив, більше 50%, що від'єднано. Щоб першочергово знати мешканцю, чи його будинок підлягає під це відключення, чи не підлягає, має бути розміщено на сайті органу місцевого самоврядування кількість в будинку квартир, які вже мають таке опалення і скільки лишилося таким. Наразі тернополяни мають досить часу, щоб все дізнатися і підготувати необхідні документи. Адже цього року все ж доведеться зимувати із централізованим опаленням. Перейти на індивідуальне можна буде лише у міжопалювальний період до початку осені.
Орган місцевого самоврядування має створити робочу комісію, постійно діючу. В робочу комісію мають війти представники як тепломережі, так і газової організації, електроорганізації, архітектури, охорони навколишнього середовища і ще деякі представники. Значить, людина пише заяву на орган місцевого самоврядування, вони передають заяву на комісію, комісія носить рекомендаційний характер, комісія розглядає, дає технічні завдання співвласнику, що він має видати проєктну документацію згідно дебенівських норм. Після того, як вона виготовить всю документацію, зможе подати на орган місцевого самоврядування, це буде або на сесію міської ради, або на виконавчий комітет, і вони вже дадуть дозвіл їй від'єднатися. Після отримання дозвілу людина повинна виробити проєкт, знайти ліцензованого надавача цієї послуги, хто буде робити встановлення індивідуального опалення. Ну і там воно інформується тепломережі про те, що встановлено індивідуальне опалення, щоб їх про їх відключення, там вже ж має бути про це, щоб нарахування не здійснювалися. Зауважимо, ті, хто перейде на індивідуальне опалення, все одно платитимуть і за транзитні стояки, обігрів підвальних приміщень та сходових кліток. За останніх 2 роки у Тернополі лише 2 будинки повністю відмовилися від централізованого опалення. Науковці з різних міст України та із-за кордону сьогодні зібралися у Тернополі на всеукраїнський форум, приурочений 80-й річниці окупації Західної України радянською владою. Про що говорили, дивіться у сюжеті. Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Такими словами Степана Бандери сьогоднішній форум розпочав міський голова Тернополя Сергій Надал. Щоб розвіяти історичні стереотипи початку Другої світової війни, а зокрема її перебігу на території Галичини, зібралося чимало науковців та політиків. Серед головного – історичний аналіз механізмів російської агресії у сталінській та путінській версіях. Україна має взяти з минулого вогонь, а не попіл, і продовжити велику ідею. Приймати покоління націоналістів здатність боротися за справу за найбільш несприятливих умов. Тому що в свій час сказав Іван Колован, що кожен з нас має до вибору або стати творцем історії, або стати її жертвою. 17 вересня 80 років тому галичани пережили радянську окупацію. І саме ця дата стала початком великих втрат для України. Досвід цих сумних подій, на думку організаторів форуму, повинен стати уроком для сучасного покоління. І сьогодні ми розуміємо, що ті самі виклики стоять перед українською державою, адже сьогодні триває та ж сама російська агресія, сьогодні вже 6-й рік триває російсько-українська війна, і сьогодні ми змушені відповідати на ті самі виклики, що і 80 років тому. Перед молодими науковцями, на думку істориків, постає чимало викликів. Найперше серед них – це подолати стереотипи та ідеологічні нашарування, які переписують з книжки в книжку. Наше з вами завдання, чи не найосновніше – невпереджене, об'єктивне дослідження окресленого періоду. Адже саме в цьому періоді ми знайдемо ключ до розуміння того, що відбувається сьогодні. Захід такого формату у Тернополі відбувся вперше, його ініціював очільник міста Сергій Надал. Відомого фріфайтера Миколу Гринчука звинувачують у побитті головного інженера одного із так званих ЖЕКів. Спортсмен заступився за свою дружину і отримав за це кримінальну справу. У конфлікті розбиралися наші кореспонденти. Інцидент, який набув неабиякого розголосу. 12 вересня неподалік обслуговуючого підприємства «Коменерго Тернопіль-3» сталася суперечка між дружиною відомого тернопільського фріфайтера та головним інженером даного товариства Михайлом Сіянчуком. Христина Гринчук розповідає, у четвер вона з 3-місячною дитиною поїхала в паспортний сервіс, припаркувала поруч авто та пішла по своїх справах. Коли повернулася, її машина була заблокована іншим авто. Дивлюся, заїжджає туди машина, бо там є якесь приміщення, двері, туди машина заїжджає, вигружає щось. І там мужчина, саме цей, з яким в мене стався інцидент, за кермом. Починає заводити машину, починає маневр. Я думаю, тим часом в мене вже час піджимає, бо треба старшого забрати. Я також завожу машину і починаю, мені треба було дати, звісно, вперед, тому що ззаді в мене припаркована машина, і вивернути, починає свій маневр. Тільки я починаю свій маневр, я бачу в дзеркало заднього вигляду, що цей мужчина ставить якийсь саморобний такий рогач посеред цього виїзду і паркує свою машину. Просто прямо отако на весь виїзд. Я йому говорю з машини, ще в русі, тобто в мене нога на тормозі, я говорю, кажу, мужчина, ви що робите? Кажу, ви ж бачили, що я з дитиною, я виїжджаю. Він посміхається мені хидно і йде.
«Я навчу тебе читати». Із такими словами чоловік хвилин за 15 дорогу звільнив, продовжує Христина Гринчук. Хоч на території не було жодних заборонних знаків, які обмежують рух. Проте цього часу вистачило, щоб довести до сліз і жінку, і немовля. На місце конфлікту згодом приїхав чоловік Христини Микола Гринчук. До речі, відомий спортсмен. Кажуть, да, ми знаємо, ми бачили цей інцидент. Вони говорять, так, він перегородив дорогу, він зробив неправильно, але він такий є. А я зайшов до нього з кабінет. Добрий день, вибачте, перепрошую. Я так з ним почав говорити. Але коли я заходив, я почув, що в кабінеті чути різкий запах алкоголю і сидить такий собі чоловік не зовсім тверезий в кріслі, розумієте? Я кажу, скажіть, будь ласка, як ви могли, він же, напевно, зрозуміє, я кажу, скажіть, будь ласка, як ви могли поступити з жінкою, з трьохмісячною дитиною, що ви її перегороджаєте, вхід, говорите, що ви навчите її читати, кажу, та в неї, кажу, вона закінчила школу золотою медаллю і інститут з червоним дипломом, хіба вона не вміє читати, як ви думаєте? Микола Гринчук наголошує, хотів почути від Михайла Сіянчука лише вибачення, проте між чоловіками виникла сварка. В той час, коли я зайшов, я набрав на WhatsApp дружину і кажу, і сказав йому, будь ласка, все, що мені треба, це просто, що ви вибачилися перед нею, і все. Більше мені від вас нічого не потрібно. Він не захотів вибачатися. Вона цей всій процес бачила. Він не захотів вибачатися. Він не хотів вибачатися, він не хотів говорити навіть з нею. Він вважав, що він зробив правильно, розумієте? Наступного дня сім'я Гринчуків пішла до поліції зі скаргою. Там з'ясувалось, Михайло Сіянчук написав заяву на тернопільського фріфайтера, нібито за жорстоке побиття. Спілкуватись із самим інженером нам не вдалося, заперечують лікарі. За нього інцидент коментує директор обслуговуючого підприємства. За словами Олександра Попова, у потерпілого черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій верхніх відділів грудної клітки та забій живота. Він знизу піднімається, заходить в кабінет, закриває двері на ключ, включає диктофон і своїй жінці показує по цьому, і всі записи є. Якщо він такий хороший і чесний, то хай він покаже цю всю запис. І мені там говорили, десь міліція, щось, хто вчора був, десь пару підзатильник він показав ще. Все кіно він не показав. На роботі головного інженера характеризують як добру та спокійну людину. Подібна ситуація у них трапилась вперше. Зайшов мужчина, закрився, тому що чули, ми було той защоплено, і дуже крик був. І він його, напевно, обзивав нецензурними словами, але ми не бачили, тому що ми сиділи з паспортисткою. І більше нічого не чули, бо ми не могли, знаєте, відреагувати, тому що до нас мешканці відчасно так до ЖЕКу приходять і кричать, то ми не можемо знати. Але людина закрилася, я взяла за клямку, то було закрито. Ми не очікували, що таке може статися, розумієте, тому що це було дуже все миттєво. Зайшов, вийшов, стукіт, грюкіт, сильний крик. І так, як ми чули через двері, то був ключ, гучномовець був включений в телефоні, знаєте, тому що ми не то, що підслуховували, це все чути було. І справа в тому, це було десь 10-15 хвилин, сильний грюкіт був в кабінеті, і чоловік вийшов і сів в машину. До слова, спершу на Миколу Гринчука відкрили кримінальну статтю 125 «Умисне легке тілесне ушкодження». Проте згодом змінили на статтю 296 «Хуліганство». Триває слідство. Працівники Тернопільмостобуду розпочали ремонтувати шляхопровід біля технічного університету. На дірки у мості скаржилися тернополяни. Працівники ж стверджують, владнають все за кілька днів. Сьогодні вранці розпочали ремонтувати пішохідну частину шляхопроводу біля технічного університету. Мешканці міста неодноразово нарікали на щілини в мості, через які можна було розгледіти залізничні колії. Ми прийняли рішення, що частково необхідно підсилити оці дорожні, тепліше тротуарні плити, які розшарувалися. На даний час проводяться спеціалістами роботи. Це, ви бачите, знизу влаштовується опалубка. По опалубці буде покладено армування, армовочна сітка і гідротехнічним бетоном, спеціальними добавками буде залито оці ділянки, які мають дефекти. Наразі працівники Тернопільмостобуду, а саме ця компанія виграла тендер на ремонт шляхопроводу, усі отвори армують. Тут діри, вже бетон, діри, і ми все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо паливку, заливаємо діри, щоб не було діри. Щоб було
Але то таке тимчасово, це треба ремонтувати вже капітально. На наступний рік, зауважує Олег Вітик, планує замінити близько 10% плит під пішохідною частиною мосту, стан яких вже незадовільний. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити, 90% на пішохідних зонах, вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Ремонтують міст 8 працівників. Кажуть, матеріалів вистачає, впорюються за день-два. Точної вартості ремонту не повідомляють. Увімкнення сирен можливе по всій території області, включно до 20 вересня. Панікувати не слід, вашому життю і здоров'ю нічого не загрожує. На Тернопільщині налагоджують нову систему оповіщення населення. Не бігти до бомбосховища і не панікувати. Мешканців Тернополя попереджають про можливі включення сирен тривоги протягом тижня. Підніматимуть лише тривогу із метою налагодження нової територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення області, адже стара система була встановлена ще у 80-х роках минулого століття. Не стала нагальна потреба впровадження нової системи оповіщення на базі цифрових сучасних технологій. Тому управління з питань цивільного захисту обласної адміністрації разом з науково-виробничим підприємством «Озон-С» місто Дніпро монтує нову систему оповіщення, яка вже буде працювати на базі сучасних технологій. Нова система надійніша, запевняють в управлінні цивільного захисту населення. В разі знеструмлення вона здатна працювати в режимі очікування добу, а в режимі оповіщення – одну годину. Володимир Фаріончук стверджує, управління також працюватиме над тим, аби унеможливити злом системи ззовні. Наразі ж, зауважує, пусконалагоджувальні роботи триватимуть до 20 вересня. Я хочу звернутися до мешканців, щоб зберігали спокій, якщо ви будете чути на цьому тижні, що в місті Тернополі, а також в районних центрах області будуть гудіти сирени. Також зауважимо, увімкнута сирена означає увага всім. Почувши такий сигнал, рекомендуємо увімкнути радіоприймач, телевізор чи інші засоби зв'язку. Вам повідомлять, що робити і як поводитись. Кращим з кращих – нагороди. У Тернопільській міській раді сьогодні відзначили більше десятка спортсменів. Комусь медалі вручали за спортивні досягнення, комусь – за тренерське наставництво. У Тернопільській міській раді сьогодні відзначили близько 20 спортсменів. Спорт, за словами очільника міста Сергія Надала, надзвичайно важливий, адже це здоров'я людей і нації. Сьогодні я хочу подякувати всім спортсменам за ваші здобутки, за ваші перемоги. Тому що ви сьогодні гордістю нашого міста, ви сьогодні прославляєте наше місто. Велика вдячність тренерам за вашу самовіддану працю, за те, що ви вкладаєте в своїх вихованців, завдяки вам виростає нове покоління професійних спортсменів, нове покоління переможців. Людмила Борозновій у числі тих, хто сьогодні отримував нагороди. Вона – волейболістка. Іноді грає сама, але вже кілька років левову частку її життя займає тренерська кар'єра. Отож, їй розповідає про досягнення своєї команди. Минулого року ми здобули срібло на чемпіонаті України дитячої ліги серед дівчат 2006 року народження та молодших. І, відповідно, будемо вже далі, скажімо так, розвиватися, заявляти дітей, крім дитячої ліги, ще й у першу лігу. Ну і, відповідно, потім з перспективою в щоб грали в команді Суперліги нашої. 42-річний веслувальник Владислав Юзюк каже, подібні нагородження і відзнаки мотивують спортсменів. Ну, приємно, що отримав відзнаку, що, скажімо так, не забувають, знають. У нас було цього року по мастерах по веслуванню двоє змагань таких великих. Це перші проходили в Торіно в Італії. Це Європейські ігри ветеранів, а другі проходили в Сегеті, в Угорщині, це чемпіонат світу по веслуванню. То я що там, в одиночках виграв, перше місце зайняв. Хочу подяку передати Сергію Сінкевичу і Тарасу Юрківу, які підготували мене, скажімо, без них би цього всього не було. Міський голова Тернополя зазначив, що в області діє ціла система стимулювання спортсменів. Це і грошові премії, і навіть квартири для переможців міжнародних змагань. Це все на сьогодні. Дякую, що були із нами. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».